А далі поговоримо про болюче для українців питання – тарифи на газ. Під час передвиборчої кампанії політики змагались, хто запропонує найнижчу ціну видобування українського газу. При цьому голова «Нафтогазу» апелює цифрами подекуди в 5 разів вищими, ніж озвучують політики. Тож, хто з них каже правду, а хто лише спекулює задля власних інтересів? Як це не дивно, але ніхто із них не бреше. Просто кажуть лише ту частину правди, яка вигідна саме їм. Бо єдиної ціни на газ немає, його собівартість залежить від того, де той газ лежить. Детальніше далі в сюжеті. «Нафтогаз» у квітні знизить тарифи на блакитне паливо. І це не акт щедрості, а наслідок зниження ринкової ціни на газ. Відтак, ті громадяни, яким газ постачає «Нафтогаз», заплатять на 2% менше, ніж у березні. Тобто 8 гривень 30 копійок за куб, а не 8,5, як постановив Кабмін. І хоч перед виборами ціною на блакитне паливо не спекулювали лише ліниві кандидати, голова «Нафтогазу» апелює. Формули політиків у підрахунку ціни на газ недостовірні, а собівартість газу становить приблизно $250 США. Тож хто із них каже правду? Наскільки я знаю, цими цифрами просто жонглюють як вигідно, і не варто до цього серйозно відноситися, тому що в різні роки собівартість позначалася там як від $50 до $95 за 1000 метрів кубічних. Тобто вартість видобутку газу може змінюватися, і щоб встановити, якою вона є сьогодні, потрібно опиратися на звітність «Нафтогазу», а вона закрита. І насправді мало хто з політиків тримав її у руках. Мало би бути відкрита, прозора система підзвітності, в якій би ми побачили складові собівартості газу. І з тим, що має бути, звичайно, складові операційних витрат і, звичайно, інвестиційна складова. Ми не дістали звітності «Нафтогазу», проте знайшли посадовців в «Укргазвидобуванні», які відповідають за викачування газу із надр. Виявляється, і зараз ми шокуємо деяких політиків. Собівартість газу, яким ми користуємося, становить $60. Тобто 1 гривня 60 копійок за кубічний метр. Це вже з урахуванням витрат на підтримку видобутку та колосальним оподаткуванням. Якщо б, наприклад, цей тиск трошки зменшити, то, напевно, вартість була б нижча. Об'єм цієї житниці на сьогоднішній день він там складає близько 85 мільярдів кубічних метрів газу. Проте цього газу українцям вистачить на 10 років. Відтак, аби у 2028-му не було різкого стрибка цін, потрібно уже зараз вкладати частину грошей від продажу газу у збільшення об'ємів викачки. Тобто до поточних витрат додаються інвестиції в модернізацію обладнання та на розробку родовищ. Ось так і виходимо на цифру у $250. Пояснює Юрій. Але з часом витрати на модернізацію закінчаться, з часом і ці запаси будуть переходити в категорію вже житниці. Власне, і дуже велика кількість буріння теж зупиниться, і ми отримаємо ціну газу або цих запасів приблизно в районі там тих же $60. Ціна питання всього 3-5 мільярдів доларів. І вже за 5 років собівартість буде нижчою. Але власних грошей, каже Юрій, не вистачає, тому беруть кредити. Що лише піднімає собівартість газу. І цих запасів Україні вистачить приблизно на півстоліття. Як відомо, Україна третя в Європі за розмірами покладів газу. І може стати серйозним гравцем на міжнародному ринку. Але на нових родовищах інфраструктуру потрібно будувати з нуля. Інвестиції в буріння там теж будуть вищими, ніж поточні. Ситуацію можна виправити, якщо знизити оподаткування із 70 до 20% та зробити ринок прозорим, щоб туди заходили іноземні інвестори. До речі, не піднявши технологію на новий рівень, ми не доберемося до ще одного різновиду газу – сланцевого. Україна за його покладами – третя у світі. Новини «Правда» тут.